Ніколас Фламен – єдиний творець філософського каменю. Чого? Ви що, гидно читаєте? Філософський камінь – субстанція з дивовижними властивостями. Він обертає будь-який метал на чисте золото і створює еліксир життя, який дарує безсмертя. Безсмертя? Тобто ти не помреш. Я в курсі. Єдиний філософський камінь належить Ніколасу Фламелю, відомому алхіміку, якому торік виповнило 665 років. Ось що стереже Флафі на третьому поверсі. Ось що лежить під ядою. Філософський камінь. Я знайшов це у спецфонді. Ще тепла. Отже, хтось з учнів не спить. Dragon.
повторюю, ніщо не дає права учням бродити по школі вночі. А щоб це знову ніколи не повторилось, всі чотири будуть покарані. Даруйте, професорко, мені почулось? Здається, ви сказали четверо. Ні, не почулось, містер Мелфой. Якими б добрими не були ваші наміри, ви теж не в ліжку в таку годину. Тому ви покарані разом з іншими. Сьогодні ви будете відбувати покарання з Гедвідом. У нього є одна робота у темному лісі. Небезпечно у цей час, тим паче для вас,
Але від кого ви мене врятували? Від страшної істоти. Жахливий злочин убити єдинорога. Кров єдинорога дає життя, навіть якщо ти за крок від смерті. Ви хочете сказати, що істота, яка вбила єдинорога і яка вбила його кров, це Волдеморт? Вам відомо, що зараз зберігається у школі містера Поттера? Філософський камінь. Гаррі! Thank you.
Не знаю. Ніби крила тріпочуть. Це ключі. Думаю, один з них від тих дверей.